70 людей з симптомами грипу та ГРВІ звернулися по допомогу до лікарень Дніпра впродовж вихідних. У деяких з хворих виявили COVID-19. Станом на ранок 13 липня у місті офіційно зафіксовано 546 випадків захворювання на коронавірус. Понад 480 людей вже одужали. Ще двоє пацієнтів 21-ї лікарні із підозрою на інфекцію очікують на свої результати обстеження. На апараті штучної вентиляції легень наразі не перебуває жодної людини. Лікарі вкотре нагадують, що у місті продовжують свою роботу мобільні бригади, які обстежують людей удома. З 3 квітня в місті працюють мобільні бригади. Станом на зараз ними здійснено 1950 виїздів. Обстежено їх силами 6267 пацієнтів. Завдяки їх роботі ми отримали 374 позитивні відповіді. В області ситуація покращилася. За минулу добу на Дніпропетровщині не виявили жодного нового випадку коронавірусу. Наразі в регіоні COVID-19 лабораторно підтвердили у 1144 мешканців. Понад 1000 людей вже побороли недугу, більше 20 хворих, на жаль, померли. Лікарі вкотре звертаються до людей з проханням дотримуватися правил особистої гігієни та не порушувати карантинний режим.